Сьогодні у Сєвєродонецьку і по всьому світу відбувається акція, яка називається «Щедрий вівторок». З цього приводу ми запросили до нашої студії організаторів місцевої цієї акції, а саме Наталія Будя, координаторка дитячого центру благодійної організації благодійного фонду «Карітас Сєвєродонецьк», Олена Мордовець, соціальна педагогиня дитячого центру благодійної організації благодійного фонду «Карітас Сєвєродонецьк», та Сергій Петровський, соціальний працівник дитячого центру благодійної організації благодійного фонду «Карітас Сєвєродонецьк». Доброго вам ранку. Доброго ранку. Для початку давайте все ж таки поговоримо та дізнаємося, що це за акція «Щедрий вівторок», як її проводить та де у нас тут у Сєвєродонецьку. Акція «Щедрий вівторок» – це всесвітня, всеукраїнська акція, до якої доєдналась наша організація і конкретно проєкт «Національна мережа дитячих центрів». Це всесвітній день, коли добрі люди, підприємці цього міста або всі небайдужі можуть доєднатися і зробити добру справу. Допомогти дітям у складних життєвих обставинах, з якими працюємо ми, зробити якийсь подарунок чи якусь послугу надати. Тому зараз в місті ми співпрацюємо з багатьма організаціями і залучаємо кошти до нашого проєкту, на реалізацію нашого проєкту. Я так розумію, якимись конкретними справами це не обмежується. Можна, якщо чимось, неважливо, чим ти хочеш допомогти, можна доєднатися до цієї акції. Як саме можна долучитися? Звертатися безпосередньо до вас? Можна до нас звертатись. Є сайт, хештег «Щедрий вівторок», де можна більше дізнатися про цей день. Є там такі кейси, як можна організаціям це зробити, підприємцям. А конкретно у нашому місті ми плануємо провести заходи для дітей з інтернату, для наших бенефіціарів, це діти, які отримують наші послуги, та також з лисичанського сиротинця, діти, які позбавлені батьківського піклування, зробити для них передсвяткові, різдвяні свята, зробити казку. Ця акція стартує тільки сьогодні чи від сьогодні? Конкретно «Щедрий вівторок» – це сьогодні день, це саме перший вівторок грудня – це сьогодні. Але добру справу, мені здається, можна зробити в будь-який день. Так. Я просто до того, ви так сказали, і до Лисичанського завітати, і у нас тут в інтернат, щоб все встигли. Ну, в нас є до різдвяних свят, до новорічних, до 31 грудня ще є час. Тільки 2 грудня, тому ми плануємо встигнути. Чи багато охочих людей вам допомогти у цей щедрий вівторок? Ну, є такі люди, але якось їх оптимізувати та активізувати, ну, потрібно прикладати таких зусиль, бо люди не всі знають про такий день, це більш європейське свято. Є в них день подяки, а в нас в Україні це перший вівторок грудня, це щедрий вівторок. А у Сєвєродонецьку це вперше святкується? Відзначається, святкується, робиться ось така акція? Ні, мені здається, не вперше, але саме я долучилася до цього дня, для мене особисто вперше. А ви, панове, пані Олена та Сергія? Також вперше. Це у вас у всіх вперше? Так, перший раз, перший вівторок. Щедрий. А можете поділитися, окрім організаторської такої допомоги, особисто ви, наприклад, допомагаєте у цей щедрий вівторок, долучаєтеся до цієї акції особисто? Ну, я можу сказати, що ми, як організація, благотворительний фонд, постійно працюємо з дітьми, з молодіжю, с родителями в сложных жизненных, в семьях из сложных жизненных обстоятельств. Вот. И для нас подобные добрые дела – это наша работа. Да? Щедрий вівторок – черговый просто рабочий день. Да, да, да. Но щедрый вівторок в рамке конкретного этого дня, ну, это возможность для людей, которые не занимаются благотворительностью, что-то сделать. Сделать какой-то вклад в благотворительность. Пожертвовать, возможно, какую-то денежку, возможно, какой-то ресурс свой, чтобы он начал делать добро. Либо самому сделать добро, сходить, допустим, с представителями нашей организации в гости к деткам, пообщаться, поиграться. Это очень важно. Вот, ну, как-то так. А сколько сам благодійний фонд, благодійна организация «Карітас Сєвєродонецьку» на існує? На данный момент «Карітас» у нас в городе с 16-го года, если не ошибаюсь, вот, и поэтому уже 3 года точно есть.
основывался он как центр для детей, вот, которые пострадали в результате боевых действий, которые у нас здесь. Вот, и представлял услуги по социализации, психологической адаптации, чтобы дети могли немножко уйти в сторону от этих всех ситуаций и, скажем так, расслабиться, пообщаться, развить свои какие-то навыки хорошие. Вот. Не зовсім доречно, мабуть, бути казати про благодійну організацію слово похвалитися, але все ж таки за ці 3 роки є чим похвалитися, чим займалися весь цей час. Такий, можете нам, як це сказати, невеличкий доклад, так, про... Що зробили? Совместно з одною партнерською організацією Caritas Сєвєродонецьк зумів по всій Луганській області провести один проект і підключити більше 15 тисяч дітей. Это 16-17 год. Также реализуются клубы English Club, реализовался. Были тренинги «Я, кстати, успешный», которые подключил около 42 человек и обучил. Есть проект, который сейчас до сих пор работает и был написан молодежи, которая к нам ходит, называется «Мама, я кухар». Вот, да, это тренинг по базовым навыкам готовки, и ну, на данный момент около 100 человек с мая обучились. Что еще такое сказать? Это про детский центр только. Еще есть несколько проектов, которые работают по в серой зоне у нас в Луганской области, также от нашего центра. А більш-менш зрозуміло, чим займається соціальний працівник та координаторка дитячого центру. А що робить соціальна педагогиня? Чому навчаєте дітей? В мене дві групи. Це молодша група, діти віком від 8 до 10 років. І це їх психосоціальний розвиток, також навчання англійській мові. І старша група. Так склалося, що в цій групі саме дівчата. Це тренінговий курс 5D, це метою якого є всебічний розвиток дитини. Також з жовтня місяця ми з волонтерами відвідуємо Лисичанський притулок, де ми також з дітьми проводимо психосоціальну роботу, сприяємо покращенню їх емоційного стану, даруємо їм любов, увагу, чого вони так потребують. Діти, які можуть займатися у вас, це просто будь-які діти? Це діти, які відносяться до вразливих категорій. Це, наприклад, діти з сімей СЖО, з багатодітних сімей, з сімей переселенців. Зрозуміло. Давайте трохи повернемося до нашої акції. Не дуже багато часу у нас залишилося. А як долучитися до цієї акції? Давайте наприкінці та запрошуємо всіх сєвєродончан, та в принципі всіх, хто нас дивиться, так долучатися до акції «Щедрий вівторок». Це ж все ж таки і всесвітня, і всеукраїнська акція. Так, хочемо скористатися нагодою та запросити всіх небайдужих людей, всіх підприємців нашого міста, або дитячі якісь заклади, перукарні, в розважальні центри, квест-кімнати. Можливо, це буде кінопалац. Доєднатися до цієї акції ви можете знайти нас, благодійну організацію «Caritas», дитячий центр, і внести якусь свою частинку, частинку добра. Також хочемо запросити міську владу доєднатися до нашої акції, бо трошки не відчуваємо вашої допомоги, і хотілося б робити це в такому симбіозі. Щоб це було більш відчутно. Так. Красно, дякую, що долучилися до нашого ефіру сьогодні, друзі. Нагадую, з нами в студії була Наталія Будяк, координаторка, Олена Мордовець, соціальна педагогиня, та Сергій Петровський, соціальний працівник дитячого центру благодійної організації благодійного фонду «Caritas Сєвєродонецьк».